є інформаційною стрічкою. А в цьому нам, як і завжди, допомагає наш колега Василь Бирзол, який вже нас чекає в сусідній студії. Пане Василю, ранок добрий. Вітаю, Олено, Павле. На часі інформаційна 10-хвилинка. Дивимося репортер. Росіяни атакували Харків дронами, влучили в будівлю навчального закладу у Салтівському районі. Виникла пожежа, частина будівлі зруйнована. Ще одне влучання було у Шевченківському районі. Там пошкоджено спортивний об'єкт, поранено охоронця. О 12-й годині ночі росіяни здійснили запуск БПЛА «Шахет» з території Білгородської області по місту Харків. Влучання, зокрема, були по будівлі одного з навчальних закладів на території Салтівського району та по будівлі одного з спортивних об'єктів у Шевченківському районі. Ворожі диверсанти намагалися зайти на Чернігівщину цієї ночі. Про таке повідомив командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Чотирьох озброєних окупантів помітили наші прикордонники. Вони відкрили вогонь на ураження і змусили окупантів відійти назад. Четверо людей загинули, 18 поранені внаслідок вчорашніх обстрілів Херсонщини. Серед потерпілих є дитина. Окупанти півсотні разів вдарили по території області. 60 снарядів випустили по самому Херсону, поцілили в житлові квартали населених пунктів, адміністративну будівлю та навчальний заклад у Херсонському районі та по території підприємства у Береславському районі. 40 бойових зіткнень з ворогом відбулося на фронті минулої доби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Українські військові відбили ворожі атаки біля Берестового на Харківщині і Новоселівського, це Луганська область. Продовжують стримувати наступ росіян у районах Мар'їнки та Побєди. На Херсонському напрямку противник зберігає військову присутність. А на Запорізькому намагається не допустити просування наших військ. Росія обходить санкції та продовжує виробляти зброю, тому потрібно посилювати обмеження. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що з'являється все більше відкритої інформації про те, як росіяни обходять глобальні санкції та отримують критичні компоненти для виробництва озброєння. За словами президента, Україна неодноразово передавала такі дані партнерам у закритому режимі. Треба діяти всім разом, суттєво посилювати санкції за терор, суттєво обмежувати канали доставки в Росію критичних компонентів для виробництва ракет та відповідати рішучістю, саме рішучістю в постачанні Україні необхідної сучасної зброї, зокрема далекобійних ракет, щоб ми могли зняти цю терористичну загрозу, яку Росія створює проти наших людей, проти наших дітей. Ще раз по бізнес-центру. На російську столицю знову атакували дрони. Вдруге прилетіло на територію елітного комплексу «Москва-Сіті». В російському Міноборони стверджують, що два дрони вдалося знищити на підступах до Москви, а один все ж таки долетів до ділового центру. Пошкоджено 21-й поверх нібито тієї ж вежі, що була атакована два дні тому. Як пишуть в соцмережі, саме на цьому поверсі розташоване російське міністерство економічного розвитку. Через атаку дронів росіянам довелося тимчасово закривати міжнародний аеропорт Внуково. Нагадаю, що вперше вежу «Москва-Сіті» атакували в ніч на 30 липня. Морськими дронами по Чорноморському флоту. Російське Міноборони заявило про атаку на російські патрульні кораблі. У всьому звинуватили Україну. Ніби це збройні сили атакували морськими дронами кораблі Чорноморського флоту, які, за словами росіян, патрулюють частину Чорного моря. В російському відомстві стверджують, що напад було відбито. Представники уряду США візьмуть участь у саміті Саудівської Аравії щодо України, який відбудеться на вихідних. Про це повідомили в Держдепі. Раніше стало відомо, що Саудівська Аравія збирається провести переговори між Заходом, Україною та ключовими країнами, що розвиваються. За інформацією ЗМІ, Росію на подію не запрошували. Хто саме візьме участь у переговорах, у Вашингтоні поки що не кажуть.
Я можу підтвердити, що там будуть офіційні особи США. Я не готовий поки що говорити про те, хто саме це буде, але протягом тижня можете очікувати, що ми про це повідомимо. Ми підтримуємо саміт. Ми давно говорили, наскільки важливо, щоб Україна грала провідну роль, коли йдеться про будь-яке потенційне дипломатичне припинення цієї війни. Вивести свої війська з України знову закликала Росію Рада безпеки ООН. Напередодні Москва скликала Радбез, аби традиційно необґрунтовано звинуватити нашу державу у тероризмі. Британський представник натомість наголосив, що це саме Росія розв'язала неспровоковану війну. Представниця США звинуватила Кремль в неповазі до ООН. Мовляв, Росія зловживає своїм постійним членством в Раді безпеки, щоб брехати та відволікати увагу. У цій війні лише один агресор. Ми всі бачили, як сотні тисяч російських військ незаконно та неспровоковано вторглися в цю суверенну країну. Це Росія посилає на смерть тисячі своїх молодих чоловіків. За приблизними підрахунками, більш як 200 тисяч російських військових було вбито чи поранено в Україні. Українська Богдана вже на фронті. Самохідну артилерійську установку прийняли на озброєння недавно та ще й за спрощеною процедурою. І Богдана вже дуже ефективно знищує російських загарбників під Бахмутом. Яка вона насправді? Натівська зброя по-українськи, бачили наші репортери. Гармата! Постріл! Це постріл по ворогу під Бахмутом із самохідної артилерійської установки 2С-22 «Богдана». Це перша САУ, зроблена в Україні під натівський калібр. Це перша в Україні самохідна артилерійська установка 155-го калібру, повністю нашого виробництва. Це ствол, встановлений на шасі. Шасі у нас на базі МАЗа на машині. Тут є великий плюс, що вона самохідна машина. Вона бистромобільна, вона може передвигатися, вона може відпрацьовувати з одної позиції, потім робити переклад з іншої позиції. В цьому є наші плюси. Максимальна дальність ураження Богдани – 40-42 кілометри, а калібр у 155 міліметрів дає дуже велике ураження. Чи це жива сила, чи це бронетехніка, яка противника є, це дуже велика сила під час розриву самого снаряду. Водій Богдани Олег нині у якості екскурсовода по техніці. На САУ майже всі прилади автоматизовані. В цій машині стоїть такий екран, це для ночної їзди. Стоїть впереді камера, стоїть ззаді камера. Можемо дивитися днем, як їде, і вночі виключаються фари, включаються спеціальні вогні, там стоять лампочки, що можна їхати нею вночі без світла. Стоять інфракрасні там такі датчики, які дають можливість камері працювати вночі. Олег про машину піклується і береже, щоб не втратити в бою таку якісну техніку. Ну так, тут все просто. Таких кнопок великих ніяких нічого нема. Одне, що включив насоса, включив передачу, як машина повинна працювати, установка. І хлопці далі комп'ютером працюють. На установці все, щоб підняти гармату, опустити гармату, повернути гармату, а далі робота наводчика, щоб підстроїти точний був вистріл. Тут воно не геть повністю автоматизовано, але автоматично машина розкладається, автоматично складається. А вже підводи для пострілу робить наводчик, це вже він робить сам. Його там є своє місце робоче, де він працює. Наразі артилерійська батарея «Богдана» виконує завдання на Бахмутському напрямку. Вона допомагає піхоті контрнаступати та поступово відвоювати землі на флангах від міста фортеці. Ми покращуємо зараз свої позиції тут. Я думаю, надалі буде ще краще. Аби тільки нам вистачало снарядів, а сили працювати у нас вистачає, бажання. Та знаєте, де навіть їх порахувати не можна. Ми цілий день працювали. Думали, може, вночі віддихнемо. Тут вночі прийшли установки, і ми вночі працювали, бо артилерія противника не відпочиває, і їх треба тушити, щоб наші хлопці, там піхота, щоб їм було легше і простіше. І ми робимо сильне дуже вогневе ураження для противника, і я думаю, через це вони трошки починають здавати свої позиції. І ще плюс великий, то що тут зараз на позиції, тут зайшла більше як регулярна російська армія, а не Вагнер. І вони трошки більше боягузають. Щодня в одного розрахунку тут може бути більше 10 цілей. Бійці майже не відпочивають, бо розуміють, наскільки важливі тут на фронті для повернення українських територій.
7 хвилин достатньо для САУ, щоб приїхати на вогневу позицію, розвернутися та відстрілятися в бік ворога. А після цього Богдану ретельно маскують, щоб противник за допомогою аеророзвідки не здогадався, де стоїть наша новітня зброя. Дмитро Лютин, телеканал «Прямий». Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями. Залишайтесь з нами, дивіться далі Павла Рольника, Олену Курбанову. Колеги, будь ласка. Дякуємо, Василь Іванович. Вже є в нас новини про те, хто буде долучатися до саміту щодо української формули миру, який анонсований на 5-6 серпня. От, наприклад, Бразилія каже, що вони будуть брати участь. Ну і в офісі президента кажуть, що це чудова новина. Ми теж будемо намагатися розібратися, що це за такий саміт, тому що формат більш-менш зрозумілий, що в центрі це формула миру. Миру в Україні це теж очевидно, але далі механізми, як все це буде застосовуватись, оце лишається для нас секретом. Спробуємо віднайти більше інформації з цього приводу. Ну і, звісно, закликаємо всіх лишатися із нами. А Василя Бирзула ми відпускаємо до початку наступної години і взлітаємо. Побачимось.